120 вимоги Ярославу Кужуру спільне зауваження стосовно подання коштує грантового проєкту за 10 мільйонів. Буде допитано самого обвинуваченого, тобто міського голову. І наостанок будуть досліджені такі докази, як характеризуючі дані на самого обвинуваченого. Фактично в сьогоднішньому судовому засіданні було зачитано прокурором обвинувальний акт щодо обвинувачення міського голови у підробленні документів, а також у розтраті привласненні майна з використанням службового становища. Фактично з даним обвинуваченням міський голова не погодився у повному обсязі, тобто він не визнає свою вину.